Організатор виставки Євген Філь розповідає про стенд, присвячений акту відновлення української держави 30 червня 1941 року у Львові. Наш земляк Ярослав Стецько проголошував акт відновлення української держави. Це була дуже велика історична подія. Ми на весь світ, ще тільки почалася війна, заявили, що українці хочуть мати свою державу, не дивлячись на агресію і на війну між нацистською Німеччиною і радянською Росією. Ми, українці, вже тоді зробили крок до утвердження своєї держави. Серед виставкових стендів – сучасна українська державність, Карпатська Україна, українська державність, постаті символи України, на яких портрети В'ячеслава Чорновола та Левка Лук'яненка. Звичайно, що це не вся історія. Справа в тому, що є багато інших людей, які долучилися до розробки Конституції, так, розробки програмних документів. От візьмемо, якщо любу епоху візьмемо, так, чи Гетьманщини, чи Української Народної Республіки, були ті люди, які писали проекти, так, які голосували за них, які їх, скажімо так, відслідковували і прагнули, щоб вони діяли не лише декларативним способом, а щоб вони були реальними документами свого часу. Відповідно, не всі зібрані постаті тут є, але основні діячі, так, на одному із стендів – фотографія Конституції України. Народний депутат України першого скликання тернополянин Володимир Кулінець, який був очевидцем творення Конституції, сказав: «Без Конституції то не є держава. Кожна окрема самостійна держава має мати свою Конституцію. Без Конституції Україна була неповноцінною державою». Виставка «100 перемог України» буде діяти у Тернополі до 30 червня. Після цього її представлять у районних центрах області та об'єднаних територіальних громадах. Анжела Шова, Оксана Гліаш. Новини на Суспільному. Тернопіль.